початком цього сезону, всі його чекали. А з приводу ігри, ну, дуже важко щось говорити, коли, ну, програєш там 20-30 очків. Але це перша гра, ми там молода команда, крім мене. То є над чим працювати, і може і добре, що, ну, що це зараз стало, що все зразу вилізло на поверхню, і всі вже розуміємо, над чим нам працювати. Працювати потрібно дуже багато. З приводу якості, з приводу там якоїсь видовищності гри, ну, це вам, напевно, потрібно, як це воно виглядає все збоку. По моїм враженням, ну, грали, боролись, багато помилок і... Як зробити зауваження комусь із нас за відсутність самовіддачі, ну, не можна. Ми боролися, але маємо те, що маємо. Сказав би, що майже, може, досвіду не хватило, тому що команда, як Сашко сказав, молода, сподіваюся, амбіціозна, але все одно, коли хлопці більшість грали в вищій лігі, ще не переключилися, як я їм сказав, з баскетболу вищої ліги на баскетболу суперліги. Тут зовсім все по-іншому, треба в два рази, а то і в три робити все швидше. Так що я вважаю, що з кожною грою, завтрашньою, післязавтрашньою грою, ми додамо в цьому, хлопці вже будуть розуміти, куди, як кажуть, куди як попали. Дякую. Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України. Через те, що вони роблять, ми можемо грати. А щодо гри, то вітаю команду, вітаю вболівальників. Дуже добре готувались. Тому агресивно грали, але багато помилок. Тому будемо працювати. Так. Ще раз вітаю. Дякую за поздоровлення. Керівництво вболівальників наших з перемогою. Вони зачекалися. Завжди важка перша гра чемпіонату, і по рахунку не скажеш, а так не все так добре, як на табло. По-перше, ми програли підбір, це перше. Друге, ми програли останню чверть. Це теж не то, до чого ми намірвалися стремитися угору. Я хочу подякувати своїм гравцям за віру в свою працю, бо після дуже невдалого останнього сезону ця гра була дуже-дуже важкою і нужною, необхідно для того, щоб вони повірили в першу чергу в себе. Я радий перемозі, але не дуже задоволений грою. В першу чергу у захисті. Ми дуже ретельно готувалися до цього опоненту. Відео, розбор позиційного нападу, але не все втілилось у життя, як ми планували. Але перемога є перемога. Всі думки про завтрашню гру з Дніпром. Зараз будемо дивитися матч фаворитів, а і готуватися дати бій.